Чому з даху суду впав чоловік і хто за це відповідатиме, розслідують у Кропивницькому. Героїв Крут вшанували в обласному центрі та масштабні скорочення очікуються в облдержадміністрації. Про це і не тільки ми сьогодні розкажемо у випуску новин. Добрий вечір. Стабільно тяжким назвали лікарі стан чоловіка, який упав із даху 30-метрової будівлі суду в Кропивницькому. Вчора 45-річного кропивничанина прооперували. Нині він у свідомості, але боротьба за його життя триває, повідомили в обласній лікарні. Нагадаю, на даху Ленінського райсуду чоловік демонтував будівельне обладнання. Із власних джерел СІБІН вдалося з'ясувати, що фірма-роботодавець найняла його на роботу без оформлення. Розслідуванням нещасного випадку нині займаються у поліції, прокуратурі та управлінні Держпраці області. Детальніше у сюжеті. Вчора по обіді постраждалого у вкрай тяжкому стані швидка доставила у реанімацію. На ранок його стан вдалося стабілізувати, констатують лікарі. Там у нього кататравма, тобто падіння з висоти, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій хребта, закрита травма грудної клітки, перелам 4, 5, 6 ребер праворуч, правосторонній пневмоторакс, закрита травма живота, розрив селезінки, внутрішньочеревна кровотеча. Поки медики борються за життя пацієнта, у поліції розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки. Санкція статті передбачає штраф, виправні роботи або обмеження волі до 3 років. Відомості по повідомленню внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування по вказаному кримінальному провадженню. Попередня правова кваліфікація вказаного правопорушення – це частина перша статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Нещасний випадок розпочали розслідувати і в обласному управлінні Держпраці. До управління надійшов лист від Головного управління Національної поліції у місті Кропивницькому про те, що яким нам дозволено створювати комісії по спеціальному розслідуванню, проводити розслідування нещасного випадку. На підставі інформації, яка надійшла, це є працівник товариства з обмеженою відповідальністю «Новий будівельний стандарт». Трагедія сталася через халатність підрядника, припускають у прокуратурі. Директору підрядної організації вже повідомили про підозру. Працівник фірми-підрядника здійснював ремонтно-будівельні роботи на даху багатоповерхівки, не був забезпечений належними умовами праці та засобами індивідуального захисту, що і призвело до трагедії. Робітник зірвався з висоти 10-го поверху. Попри всі спроби, із представниками фірм-підрядника і замовника зв'язатися не вдалося. Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Диво сталося. Юнак, який упав у шахту ліфта з висоти 7-го поверху на недобудові в Кропивницькому, відновиться повністю. Лікарі дають оптимістичні прогнози. Попри отримані травми, хребта, перелом хребця С4, 19-річний сирота ходитиме. Ми вивели його із травматичного шоку і він переведений в нейрохірургічне відділення. Будемо говорити, що він повністю відновиться як соціальна складова нашого суспільства. Нагадаю, 14 січня студент будівельного коледжу Ігор Меценко впав у шахту ліфта недобудованого будинку по вулиці Жадова. У вкрай тяжкому стані з переломами черепа, забоями та садинами його госпіталізували у реанімацію обласної лікарні. Ще юні, із мріями про майбутнє, вони вийшли проти 4000-ї армії більшовиків. 102 роки тому неподалік Ніжина кількасот курсантів 5 годин стримували війська Червоної гвардії. 27 юнаків потрапили в полон. Їх ворог стратив з особливою жорстокістю. Героїв Крут сьогодні згадує Україна. Кіровоградщина пам'ятає своїх. Брати-патріоти Шульгіни Володимир та Олександр брали участь у тому бою. Біля пам'ятної дошки Шульгіних у сквері на Дворцовій зібралося більше 400 містян – атовці, громадські діячі, посадовці, студенти і кадети ліцею «Сокіл». Говорили про те, як українці зупинили ворога більше 100 років тому і як боронять свою землю від російського агресора нині. А чому вони так бояться подвигу наших славетних кіборгів? Чому намагаються якось оббрехати, принизити і знищити цю історію? Тому що їм важко визнати, що українська армія, серед яких були і вчорашні вчителі, водії, айтішники, змогла дати по зубах хвальоному їхньому руському спецназу.
Точно те саме у 1918 році зробили хлопці під Крутами. Образ українця, який народився тоді в бою під Крутами, який зі зброєю в руках боронить свою державу. Це дуже актуально. Зараз ті самі хлопці в 2014 році так само взяли зброю в руки і перемогли ворога, зупинили його. Ну а таке міжнародне значення цього бою, цієї події, що ми показуємо. Україна була, Україна є і Україна буде. Про бій під Крутами говорили сьогодні і в 20-й школі Кропивницького. Хочемо донести до наших учнів, щоб вони пам'ятали про цих студентів, які загинули під Крутами. І щоб вони пам'ятали, що без минулого немає майбутнього. І вони повинні знати історію для того, щоб брати приклад із них і захищати свою батьківщину. Хвиля звільнень чекає на працівників облдержадміністрації. Нині керівництво Кіровоградщини підготувало нову структуру департаментів і управлінь. Одні об'єднають з іншими, котрісь ліквідують, а яких бракує – створять. Наразі голова облдержадміністрації Андрій Балонь підписав розпорядження про оптимізацію. СІБІН отримало копію документа у своє розпорядження. Згідно з документом, в оновленій структурі облдержадміністрації запрацює управління інвестиційної діяльності та туризму, управління внутрішнього аудиту, фінансового контролю та взаємодії з правоохоронними органами, а також управління містобудування, архітектури та капітального будівництва. Також низку структурних підрозділів перейменують. Причини таких змін в облдержадміністрації пообіцяли прокоментувати завтра. Приманки з вакцинами від сказу нині поширюють ветлікарі спільно з єгерями і активістами на території Веселівської сільради у Кропивницькому районі. Роблять це вручну. У полях, лісах і лісосмугах, де восени не змогли розкидати брикети з літака, бо над локаціями заборонені польоти. Розраховані приманки на диких тварин, що є основними розносчиками сказу, зокрема на лисиць. Із районного бюджету на це виділили 25 тисяч гривень. Брикет не більший за коробку сірників. Має різкий запах, який тварина обов'язково відчує. Головне, аби її не торкалася людина, щоб його не перебити своїм. Тому ветеринари при розповсюдженні приманок використовують гумові рукавички. Брикети поширюють за правилами. Спочатку у землю ставлять кілок, маркер, поруч кладуть приманку, після цього відмічають місце на карті. Наступний брикет кладуть через 150-200 метрів. Усього на території Веселівської сільради розклали 320 приманок. Першочергове завдання – це забезпечити Кропивницький район від сказу диких м'ясоїдних тварин. Якщо вона буде бігати і не становить загрози, а буде поїдати гризунів на полях, буде, вона ж санітар свого роду, контрольні точки будемо контролювати, поїдання вакцини, буде проходити відстріл. Лисиць, не всіх лисиць, там на 100 квадратних кілометрів буде відстріляно 20 голів. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Всього найкращого. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У четвер 30 січня синоптики обіцяють хмарну погоду. Вночі пройде невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Видимість погіршуватиме туман. Вітер західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. Вночі від 3 градусів вище 0 до 2 градусів морозу. По місту температура повітря становитиме від 3 до 5 градусів із позначкою «плюс». Вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу нижче нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Через вплив циклонів, що зароджуються у північних просторах Атлантики, ми не дочекаємося зимового прояву і в останні два дні січня. Проте початок лютого теж не буде зимовим, а радше весняним. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».